Я хочу познайомити вас із шкільною системою в Сполучених Штатах. Якщо ви приїхали сюди із іншої країни, ви можете помітити деякі відмінності в роботі наших шкіл. У Сполучених Штатах учням необхідно відвідувати школу, починаючи з 5 років і до 12 класу. Після цього вони закінчують навчання у школі і переходять до коледжу або займаються отриманням кар'єри. У нашій країні є початкові школи для учнів з дитячого садка до 5 або 6 класу, середні школи для учнів 6 до 8 класу та заключні школи для учнів з 9 до 12 класу. Напевно, ви чули про це. У заключних школах учнів називають freshman, sophomore, junior і senior, залежно від класного розміщення. У нас також є декілька шкіл, як K-8, де займаються учні від дитячого садка до 8 класу. Давайте познайомимось із типовим розкладом у школах. В початкових школах зранку є перерва, обід, і для молодших учнів є ще додаткова перерва після обіду. Ми називаємо ці перерви recess. Молодші учні мають одного вчителя протягом усього дня. В середніх і заключних школах учні навчаються у різних вчителів у різних класах. Вони мають від 3 до 5 хвилин, щоб перейти в наступний клас, а також ранкову перерву і обід. Тепер ми познайомимось із шкільним персоналом. Директор – це людина, яка є на чолі шкільного колективу. Також є заступник директора, друга людина в цій команді. Ці люди можуть допомогти вам, якщо ви маєте зауваження, а також дати відповідь на ваші запитання, які ви, можливо, маєте щодо вашого учня. Шкільний секретар допомагає працівникам школи та учням. Вони можуть відповідати по телефону, коли ви телефонуєте із запитаннями, або телефонувати вам, коли дитина занедужала. Радники допомагають вашій дитині вирішити соціальні або емоційні проблеми, а також вибирати відповідні класи. Радники і соціальні працівники – це додаткові ресурси, до яких ми радимо звертатися вам та вашій дитині. Вчителі навчають ваших дітей і виставляють їм оцінки. Є спеціаліст із розвитку англійської мови або ELD-вчитель, який спеціалізується на навчанні учнів, що вивчають англійську мову, а саме читання, письмо і мову. У класах під час навчання ваш учень може брати участь у до- і післяшкільних програмах. Ці програми підтримують завдання, які були зроблені вашим учням під час шкільного дня. Дізнайтеся у школі, які програми вони пропонують вашим учням. Ваші діти можуть також брати участь у наступних заходах після занять, починаючи від спорту і до академічних клубів.